Бачите, як я сильно натискаю на руку і немає ніякого порізу. Те саме можна зробити тут. Повторювати побачене козак не рекомендує, а от українського горки подивувалася українська діаспора із Естонії, Фінляндії, Швеції, Литви, Латвії. Аж народний фестиваль Купала. Тетяна Коваль, Володимир Захаров, новини Рівного. Цький дух вони пропагували протягом тижня у Латвії, Литві. Після цього трюку на шведському кораблі. Вони не просто відпрацьовують приванці фізкультурно-спортивного клубу інвалідів «Джура». Тут проходять реабілітацію.